Вітаємо вас знову в студії. В ефірі «Тема дня». І у нас сьогодні в гостях Олександр Володимирович Шевченко, начальник обласного відділення Комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Доброго вечора, пане Олександре. Добрий вечір. Ми от в одному із сюжетів перед нашою зустрічю ми вказали на те, що була створена не так давно робоча група з питань постійного моніторингу матеріально-технічного стану спортивних споруд навчальних закладів в нашій області. Ким вона була створена, ця робоча група, і з якою метою? Ця робоча група була створена за дорученням голови обласної державної адміністрації з метою вивчення матеріально-технічного стану у навчальних закладах області. Для вдосконалення уроків фізичної культури, для вдосконалення спортивно-масової роботи все починається з спортивних споруд. Тому зараз за дорученням Сергія Анатолійовича ми зробили цю, створили цю групу. От, голова цієї робочої групи Соколенко Ульяна Васильівна, я є заступником робочої групи. В робочу групу також входять спеціалісти з питань технічного стану технічного стану будівель, охорони праці і спеціалісти з розвитку фізичної культури. Так що у нас сьогодні була перша така робоча поїздка. Ми подивились навчальні заклади міста Кропивницького. Це четверта школа, гімназія номер 5 і шоста школа. Це в цих школах були в цьому році проведені дуже великі капітальні ремонти. Школи, спортивні споруди в прекрасному стані. От, але є і недоліки, тому що ці школи не мають того спортивного обладнання і того спортивного інвентарю, який потрібен для проведення фізкультурно-оздоровчої роботи в навчальних закладах і для повного навчання фізичної культури, предметам фізичної культури. Тому ми звернули увагу на те, що необхідно розширяти і підвищувати можливість залучення якихось інвесторів, коштів для того, щоб розбудовувати і облаштовувати виправляти цю ситуацію. Виправляти спортивний інвентар, тому що не можна навчити дитину грати в футбол, якщо немає футбольного м'яча, або баскетбол, якщо їх недостатньої кількості. Тому це один із недоліків, який ми звернули увагу. Також у нас дуже зараз проходить програма три рази на тиждень. І один спортивний зал, він дає можливість залучати дітей до програми фізичної культури, тому що буває, приходить 9 клас, 5 клас і 10 клас паралельно співпадають, і в одному спортивному залі це проводить уроки і програму фізичної культури, немає такої можливості. От. Ми звернули увагу на те, що в навчальних закладах є приміщення, які можна пристосувати до функції спортивного залу. Ну, зробити як фізкультурно-оздоровче приміщення, яке дасть можливість надавати на початковому етапі якісь вправи на координацію, на якість, розвивати якість дітей для того, щоб вони в подальшому могли займатися спортом. Переважно недоліки і, можливо, навіть помилки, вони однакові? Так, да, це, як то кажуть, воно є в системі. Однакові, так. Ну, по суті, які є шляхи для вирішення цих основних проблем? Чи можна вирішити таку неспроможність шкіл? Шляхи у нас, це треба знаходити десь кошти для того, щоб виправляти цю ситуацію. Вона це покладається на директорів шкіл, на начальників відділів освіти, начальників відділів райдержадміністрацій. Так що тут розробляти програму і для розвитку і функціонування наших спортивних споруд. Кожна комісія, вона, по суті, робить якісь висновки, заключення. Комісія, робоча група, по суті, вона носить рекомендативний характер, її вказівки? Так, ми даємо рекомендації, методичні рекомендації, звертаємо увагу, знаєте, як то кажуть, свіже око бачить.
то ми звертаємо увагу на те, що де можна зробити цю роботу нашу. По суті, ну, на кого покладається контроль за виконанням ваших рекомендацій і яким чином будуть прослідковуватись виконання? Ну, контроль буде покладатися на керівників органів управління освітою, на ректорів, на директорів загальноосвітніх навчальних, професійно-технічних навчальних закладів, тому що вони мають безпосередню участь і вони відповідають за розвиток матеріально-технічної бази своїх навчальних закладів. То тому на них буде, я так думаю, покладатись виконання цієї задачі. Так. Робоча група, вона є постійною. І скажіть, скільки ви плануєте перевірити шкіл? Неможливо, мабуть, буде всі школи перевірити? Чи як? Ну, я думаю, що ми перевіримо всі райони Кіровоградської області. До речі, ну, неможливо буде зачепити, тому що у нас площинних споруд тільки 1400 спортивних споруд. Це спортивних майданчиків, футбольних полів, майданчиків з тренажерним обладнанням. Ну, і 500 переважно 500 спортивних залів, ми, звісно, не зможемо. Так, фізично, так. Да. Але будуть такі рекомендації, тому що ну, грубих таких порушень, як ми робили вже в 2012 році інвентаризацію спортивних споруд у наших закладах, то грубих таких порушень немає, тому що ми кожен рік у нас проходить підготовка навчальних закладів до навчального року. І там проводяться акти випробування спортивних споруд, акти випробування спортивного обладнання. Це у нас стоїть як на постійному контролі, але прийдеться нам більш конкретно і детальніше проводити цю роботу. Не стоїть, можливо, на меті в робочій групи створити менші групи, які будуть підпорядковані і діяти на районах чи, можливо, в містах? Так, відповідно наказу начальника обласного управління освіти, науки, молоді та спорту передбачено утворювати такі спортивні, такі робочі групи в районах, щоб вони були на постійному контролі, щоб вони постійно дивилися за матеріально-технічною базою. Подібна робоча група, вона створена вперше, як ми розуміємо. Перша, так. Да. Це перша робоча група, вона створена за програми здоров'я наших дітей. От, і ми знаємо, що здоров'я наших дітей – це перш за все, і ми за ним будемо піклуватися. Життя і здоров'я на перспективу, да, не існуєш. Да. Що ж, дякую вам за бесіду, бажаю вам гарної роботи, на майбутнє вдалого виконання всіх покладених перед собою цілей завдань. Нагадаємо глядачам, у нас в гостях сьогодні був Олександр Володимирович Шевченко, це начальник обласного відділення Комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Всього вам найкращого і вам дякуємо за бесіду. Дякую, до побачення.